судячи по звуку, прилетів шахід безпосередньо в будинок до людей. Почалась рятувальна операція. Визвали всі служби. Одну людину знайшли трошки згодом, а одну загинувшу під рану. Чоловік майже 64-го року народження, а бабуся трошки старша. Соседский дом, говорят, что там двое погибли, но я точно не знаю. Ну, разбито полностью кафе. Стенка отошел от крыши, и это самое, ну, внутри все поломанное, стекла, все. Тишина. Думаю, не може бути, щоб брат не відповідає, і мама не відповідає, такого не може бути. А потім то дочка позвонила, сказала, що... А мама ваша? Мама лежить в больниці, ну, дзвонили, сказали, що Надежда там немає.